Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хто підставляє Василя Козика і чому його підставляють? Тема сьогоднішнього відео. Ні, я не тяну, як кажуть кримінальники, мазу за Василя Козика. Я не заступаюся за нього. Я хочу заступитися за місто Сокиряне і розібратися, чому і хто його нищить. На даний момент Василь Козак займається глобальними питаннями. Він вибиває для міста Сокиряне все, що може. Для лікарні, для міста, гуманітарку, наводить контакти з закордонними партнерами, їздить в Київ, вирішує питання міста Сокиряни. І це нелегко, і я це розумію. Коли потрібно, я його критикую, але поїхати в Київ чи поїхати за кордон, наладити зв'язки з закордонними партнерами – це треба вміти. Я, наприклад, це б не зробив. Я роботяга, не дипломат і не рішала. А що ж роблять наші чиновники? Три поверха сокирянських чиновників. От над цим питанням ми не думаємо взагалі. Три поверха сокирянських чиновників під час війни і особливо зараз, на другий рік війни, фактично нічого не роблять. Вони просто приходять на роботу в 9, ідуть, начебто в 6. Все. Ви бачили результати роботи наших чиновників? Пройдіться по місту. В місті бардак та безпреділ. Економіка не росте. Місто завалюється сміттям. Скоро буде взагалі, як я вже писав, не місто, а свинарник притон. Проблеми. Та проблеми на кожному кроці в місті. Податки, вода, електрика, ціни в магазинах, бізнес, економіка. Економіка не росте, бізнеса не відкриваються. Робочих місць немає, а чиновники нічого не роблять. Мало того, криміногенна обстановка на вулицях, кримінал, безпреділ. Що роблять наші чиновники? Правильно, нічого. Тому що їм вигідно нічого не робити. Про те, що робиться в місті, обстановку на вулицях, на низах, ні чиновники, ні депутати не доповідають Василю Козаку. Не говорять йому правду. Обманюють по факту Василя Козака. Ви скажете, так він же їх господар, він же їх шеф, він платить їм зарплату. Вони повинні бути вірні йому. Тут тонка політична гра. Сокирянський чиновник з 1991 року працює тільки на себе. Ні на Україну, ні на Медведєва, ні на Равлика, ні на Василя Козака. Сокирянський чиновник, клани сокирянських чиновників, які міняються тато, мама, діти, племінники, свати, кумнати з 91-го року, вони працюють самі на себе. І плювали вони, вибачте за вираз, на місто Сокиряне та на своїх господарів, мерів. Вони чиновники сокирянські мафії. А сокирянські чиновники, які перетворилися в мафіозні клани, ніколи не говорили правду ні Медведєву, ні Равлику, ні Козаку зараз. Правду про те, що думають люди, про мерів міст. І зараз думають про Василя Козака та говорять правду про обстановку міста Сокиряне на Сокирянщині. Чиновникам це невигідно. Вони малюють Василю Козаку райдужні картини. Василь Козак, люди за вас, рейтинги ваші ростуть. Василь Козак у старостатах, у селах, в місті Сокиряне все нормально. Люди задоволені, проблем немає, уря. Правильно, їм це вигідно робити, тому що якщо щось козак узнає, Василь, що щось не так, він що скаже їм? Давайте працюйте. А сокирянські чиновники працювати не хочуть від слова зовсім. Лише отримувати зарплату
та ганяти в чиї в кабінетах. І це з 1991 року. Проблема сокирян, міста та сокирянщини не тільки наші мери, яких ми вибираємо, наші керманичі, Медведєв, Равлик, Козак. Проблеми сокирянські чиновники, цілі клани, які міняються, не міняються з часів комунізму. Були комуністи, а зараз їхні синки, дочки, племінники повдягали вишиванки. Все, але не змінився стиль роботи, що сокирянського чиновника не робити нічого, отримувати зарплату, крутити бізнеса, крутити ліваки і підставляти своїх хазяїв. Медведєва, Равлика і зараз Козака. Сокирянський чиновник – загроза для міста Сокирян. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!